Ведь Дисней. Ви колись задумувалися, які пригоди чекають поза цим світом? Ого! Що за дивний корабель? Я таких ще не бачила! Наш любий Клей! Що це президентка робить у нас у дворі? Наш світ у страшній небезпеці. Прошу вас вирушити зі мною в експедицію. Я ж не мій батько. Це він був дослідником. Я знаю, ви були дитиною, коли він зник. Але тепер у нас є тільки ви. Пане Клейд, я великий фан. О, дякую. Вашого тата. А у вас вийде його автограф підробити? Що? Від студії, що подарувала фільм «Супершістка». У якому ми взагалі світі? Ітане, ти взяв його? Сорян. Та «Енканто. Світ магії». Це явно незвідана територія. Вітаю. Ти, мабуть, ні слова зараз не зрозумієш. Та чудово, я все розумію. Тато? Тато? Дідусь? Я вже дідусь? Цієї осені. Що це за місце? Ці скелі живі. А ця вода легко розчинить вашу плоть. Тут усе хоче знищити нас. Я, мабуть, назву тебе Плеск. Так і хочеться тебе поплескати. Схоже, я заслужив це. Три покоління. Дідусь чудовий! А як же чудовий? Ти подарував мені мачете на день народження. У цьому весь Єгер Клейд. На два рочки. Мусять об'єднатись. Мене тішить воз'єднання сім'ї, але ми тут рятуємо світ. Щоб знайти шлях додому. Або ти якось даси раду, або нам торба! Нам торба! Ті, серйозно? Ні, я просто приколююсь. Такого я не чекав. Незвичайний світ. Скоро в кінотеатрах.